Інспекція міським головою ліцейської їдальні в певній мірі була не випадковою, адже одним з пріоритетних напрямків в освітній сфері для міської влади є якість харчування підростаючого покоління. Так, зокрема, чимало коштів виділяють на оновлення харчоблоків, закупівлю необхідного обладнання та ремонт приміщень. Ми ж продовжили ревізію розпочату мером і на цьому тижні відвідали школу номер 4 та дитячий садочок Крунг. Останні обрали не випадково, бо саме їх садок брав участь у гранті мера, за яким вони отримали 80 тисяч гривень на оновлення харчоблоку. Авторами проєкту виступили Вікторія Наточей та Юлія Коновець. Так як у нас кухня маленька і требує у нас індивідуальне обладнання, тому ми прийняли участь в гранті мера і отримали нове обладнання. Дуже дякуємо нашому меру, місту, всім, хто нам допомагав. Велике дякую. Проєкт мав назву «Крунг обирає здорове харчування». Частину коштів, а саме 10%, додали батьки. Як результат, садочок Крунг отримав нову сучасну кухню. Зокрема, проведено повну заміну виробничих столів, стелажів, підтоварників, заміну мийок, придбано овочечистку та протерочно-різальну машину, а також проведено електромонтажні роботи по заміні розеток. Крім того, окремо на суму 129 766 гривень 88 копійок придбано холодильну камеру, моноблочну холодильну машину, шафу жарочну, сковорідки, умивальник, контейнери для харчових продуктів та інше спеціальне обладнання. У четвертій школі також оновили харчоблок. Більш детально про нове обладнання розказала директор школи. У 2019 році отримали новий холодильник. Зараз очікуємо морозильну камеру. У нас вже змонтована холодильна камера, нова посудомийна машина на великий об'єм тарілок і чашок, і нова плита, і нова велика сковорідка. Це із нового обладнання. Щодо меню, меню розраховано на дітей перших четвертих класів, п'ятих, одинадцятих, і окреме меню затверджене для групи подовженого дня, діток, які залишаються у перших класах і в других класах на групу подовженого дня. З ремонту їдальні та кухні розпочали й реконструкцію другої школи. Косметичний ремонт харчоблоку відбувся й у третій школі та дитячому садку «Теремок». І це далеко не весь перелік змін. По школах вже почалася робота по додаванню в меню страв з посібника Клопотенко. Збиралися всі працівники, обговорювали в всіх навчальних закладах введені страви із переліку Клопотенко. Ми використовуємо його і посібники, і безпосередньо картки, які щодо цього стосуються. Є окремі, звичайно, все разом досить важко перейти. Працюємо над цим, щоб в подальшому обговорити це питання і, можливо, ще якісь додати блюда. Як діти реагують на ці зміни і взагалі, як вони реагують на харчування, чи є якісь нарікання? Із того, що ми проводили опитування всередині школи, є, звичайно, багато дітей, які все з'їдають і вони задоволені. Зрозуміло, що завжди були і будуть дітки, яких чогось хочуть особливого, тому що є традиційне харчування в сім'ях, до якого вони звикли. Завжди вистачає всього старшокласникам, навіть просять додатково, щоб було. Якщо говорити про малечу, то, в принципі, дворазове харчування для першокласників більш ніж достатньо. Звичайно, хотілося б, може, якогось різноманіття в плані буфетної продукції, але, на жаль, на даний момент поки що ніхто із підприємців на цю послугу не погоджується. Ми в черговий раз оприлюднюємо запит на оренду буфету, але, на жаль, нема попиту. Серед батьків і дітей існує цей запит. І не тільки в нашій школі хочуть, щоб була продукція буфетна, щоб можна було перекусити, тому що, звичайно, старшокласнику 8 років і потрібна якась додаткова, щоб можна було якийсь перекус. Та й малеча теж зайве булочка, печиво або, можливо, якийсь інший продукт допущений, було б непогано. У їдальнях шкіл та садків на цьому тижні відбулися перевірки відповідних санепідемслужб без нарікань та суттєвих зауважень. Отож, якість харчування дошкільників та школярів у Славутичі не викликає занепокоєнь.